Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, вже з нами в студії. Пане Олександре, вітаю вас. Вітаю. А я би одразу з цієї теми розпочав, тим паче, що ми чули, наприклад, заяви польських генералів і вояків, і, зокрема, їх профільний міністр зазначав, що поляки будуть розбудовувати найпотужнішу європейську армію. От в цьому ключі просто, наскільки наша пропозиція замістити військових зі Сполучених Штатів Америки, наприклад, да, на базах НАТО вже після війни і боронити кордони її ЄС там від потенційної агресії, тоді, коли там є ось такі, наприклад, ну, така заявка, скажімо так. Я думаю, що це абсолютно нормальна заявка, в якому сенсі. Тобто ми повинні розуміти, що історія про НАТО або про колективну безпеку – це завжди рух двосторонній. І, очевидно, треба розуміти, що коли ми говоримо, що ми хочемо вступити в альянс, що ми прагнемо розширення співпраці і взаємодії з партнерами, то треба розуміти, що НАТО – це і захист нас колективно, але це і ми маємо робити внесок в європейську безпеку колективно, коли нас туди приймають. Відповідно, зараз же ми можемо побачити. От, наприклад, я даю конкретні факти і приклади. Бригада німецька, яка розгортається в Литві, ця бригада розгортається від рішення до її розгортання проходить 1,5 роки, навіть 2. Фактично до закінчення розгортання. Ми прекрасно розуміємо, що поки це, наприклад, відбувається, поки туди заходять німецькі війська і так далі, Україна могла б виконувати певну функцію, передавати досвід тим же військовим з країн Балтії, з тієї ж Польщі, тощо. Це не означає, що одразу воювати, тому що це так само стримуючий механізм, який посилює НАТО, який посилює альянс. Україна пропонує, що ми готові забезпечити охорону східних рубежів, але діючи спільно. Ми готові це робити надалі, ми робимо це зараз, ми захищаємо себе, але захищаємо і НАТО. Але далі ми це готові робити на базі взаємних зобов'язань, що ви нам надаєте підтримку, фінансування, кошти, зброю, і в тому числі захищаєте нас, коли на нас іде агресор, але й ми допомагаємо вам. І я думаю, що якраз теза президента про те, що ми готові допомогти Європі, це якраз на тлі того, що якщо США будуть змінювати підходи щодо зменшення потенційно присутності американських військ в Європі, ми готові надати це сприяння. Ми, звичайно, не можемо за силою і потужностями замінити США і замінити їхні можливості, але посилити певні фланги, звичайно. Сама Україна в НАТО чи частина ось цієї європейської системи безпеки – це вже захист. В Києві відбій тривоги повітряної, і це позитивно. Ми ж продовжуємо наше спілкування поки що, ну, з укриття вже в цій інформаційній годині. Стосовно НАТО, Марк Рютте, генсек НАТО, чільний, да, який щойно вступив в повноваження, анонсував на 17 жовтня засідання Ради України НАТО, і там, зокрема, зазначив, що буде обговорюватися виділення обіцяних раніше 40 мільярдів євро в якості військової допомоги, ну і так само створення нового штабу, такого центру, да, по допомозі нашим військовим в Німеччині. До речі, примітно, точніше, було б, знаєте, більше, можливо, скажімо так, знаково, якби такий центр або штаб створили десь на території України, ну а чому б ні? І тоді ми вже практично, знаєте, там на якійсь 100-метрівці справді до НАТО. Але він тут слушно зазначив, що такий центр, він значно пришвидшить нашу перемогу. А в чому його унікальність? Ви знаєте, я тут буквально кілька слів скажу про штаб НАТО в Україні, тому що це важливі моменти, які були в плані перемоги, про які говорив президент. Мені видається, їх треба підкреслити, про них менше говорили. По-перше, це те, що Україна готова долучатися, і ми сказали, і готова до спільних місій. Тобто спільні місії з НАТО і з країнами Заходу не конкретизовано. Не йдеться про те, чи це ми тільки долучаємось, а є опція того, щоб і країни-партнери, вочевидь, долучались. І далі питання щита неядерного стримування. Це ж в тому числі і допуск військових іноземних контингентів і спеціалістів, які можуть допомогти нам цю систему скоординувати і створити. Тобто це допуск, фактично, натяк на те, що можуть бути присутні військові контингенти і бази на території України. Що стосується загалом штабу, у нас на сьогоднішній день координація здійснюється і через штаб-квартиру НАТО, це особливо військово-політична площина, і Вісбаден, центр надання допомоги Україні і центр контролю по надходженню допомоги Україні, Німеччина, де присутні багато військових, в тому числі Сполучених Штатів України, які координують надання саме військових пакетів і обговорення потреб, яким чином можна пришвидшити існуючі пакети і надати нові, яких ми потребуємо. Що стосується нового штабу, Рютте має на увазі, що зараз якраз він
буде приділяти значну увагу східному флангу НАТО, так званому, і в рамках Ради Україна-НАТО пропонується зробити ще одну, скажімо так, структуру відгалуження, яка буде предметно займатися на рівні. Ну, ідея в чому? Щоб східний фланг НАТО фактично, ну, поступово поширювався і на Україну. Ще ми не в альянсі, але поступово певні програми спільні вже були. Тому з точки зору пришвидшення координації ще додаткового майданчику по зброї, по військовій, по розвідувальній інформації, що дуже важливо, це потрібний майданчик. Ви згадали про неядерне стримування на території ЄС, але от буквально нещодавно заявила речниця Пентагону Сабріна Сінг, що системи, наприклад, ХАТ в ЄС для захисту України встановлюватися з Сполученими Штатами не будуть. А в Польщі будуть? Польщі будуть. Ну, в країнах ЄС, на території ЄС у нас зазначило, ну, формулювання було. Побачимо. Ні, я до того, що, тобто в них поки що в Сполучених Штатах, принаймні в Пентагону, позиція не змінна. А презентований оприлюднений сьогоднішній план, він може якось вплинути? Адже це теж частина цього плану. Що стосується ТХАДу чи THAAD, щодо цього, наскільки відомо, принаймні навіть видання Reuters повідомляло раніше про те, що це було в запиті від України на допомогу. Тут треба просто кілька слів сказати. Це унікальна система протиракетної оборони, яка здатна збивати ракети середньої дальності балістичні. Середня дальність – це починаючи 500-700 кілометрів, 1000, 1,5-2, тобто все, що має Росія, вони можуть збивати балістичні на відстані, на висоті 50 кілометрів і на дальності 200. Тобто ми прекрасно розуміємо, з радаром на 1000. Система, яка покриває і закриває. На Ізраїль однієї такої системи достатньо фактично. Але питання ж стояло в чому? Це було серйозне питання про, яке обговорюється роками, десятиліттями, протиракетна оборона в Європі. Росія постійно виступала проти. Росія постійно вставляла палиці в колеса і говорила, що це недопустимо, що це не можна. Але Сполучені Штати продовжують наполягати, що ні, потрібно, але є певні сили, які, вочевидь, говорять, та ні, це може призвести, знову ж таки, до ескалації. Тобто все ж таки є, скажімо, певна політична позиція в США щодо того, що встановлення таких систем в Польщі може призвести до якоїсь ескалації. Але я практично впевнений в тому, що це незворотній процес, оскільки навіть ідея Німеччини про те, що треба створити в Європі протиракетну, протиповітряну оборону ешелоновано цілісно, полягає в тому, що мають забезпечені бути різні системи. Як не захиститися, тим більше, коли російська зброя є в Білорусі ядерна, ну а як захищатися? Якраз ті HAD, і Польща давно це пропонує, ми це обговорювали і говорили, що вона має бути в Україні, або закривати принаймні частину заходу нашої держави, тому що це ж питання в тому числі загроз Білорусі. Але ж бачите, ця риторика, що якщо ми будемо збивати на території України російські ракети, то це буде, знову ж таки, втягування нас у війну. Ви знаєте, я вибачте, я тут скажу, дивіться. Ну просто це заяви свіжі, вони буквально нещодавно. Я з вами погоджуюсь, абсолютно. Але коли ми щось здобували для України легкою дорогою, коли нам сказали на все зелене світло, можете всього досягти, і ну, все у нас буде. Зелене світло було принаймні там на початках на території Курщини. Пропоную, щоб говорити цю локацію, тому що з 8 жовтня там починаючи почали надходити якісь там, ну, через телеграм-канали, зокрема і ворожі, російські та й наші, обмежено було інформація щодо тих подій, що нібито там росіяни, сформувавши кілька ударних груп, значить, почали витискати наших вояків зі своїх позицій, хоча, знову ж таки, інформація дуже була стисла, обмежена і не верифікована. І, до речі, я просто чому про це згадав, тому що перенесення війни на територію РФ, і, зокрема, Курщина, події, це ж теж частина цього презентованого плану. Так. Що вам відомо про те, що там відбувається, чи вибили, не вибили з якихось позицій, хто там воює, хто протистоїть, власне, які перспективи, в принципі, розширити географію воєнних дій на території РФ? По порядку, перше, 10 жовтня ворог пішов в наступ. Пішли вони в наступ одразу, пробуючи проникнути через два фланги. Але основний – це фланг західний. Від Суджі – це район Корінєва. Звідти ворог проривався і мав певні успіхи. Тобто вони дійсно, їм дався певний прорив. Але далі це все було локалізовано нашими військами. І, в принципі, на сьогоднішній день цей наступ зупиняється. Ситуація остаточно ще не стабілізована. Бойові дії доволі такі інтенсивні. Деякі позиції переходять від нас до ворога, а потім навпаки українські сили вибивають. Плюс південно-західний фланг.
а Курщини постійно під напругою, тому що там наші сили теж атакують, щоб розтягувати лінії ворога. І таким чином, ну скажімо, зупинити. Потенціал для того, щоб цю атаку зупинити, він є. Я думаю, що вона буде остаточно зупинена. Ситуація залишається складною, це дійсно, але можна сказати, що вживаються всі заходи, щоб їх зупинити. І цей раунд, оцей етап контратак буде невдалим, хоча дійсно він мав певні незначні успіхи. Але це призводить до того, що ворог вимушений перекидати додаткові сили, тому що несе втрати. Сили – це різні. Це і резерви з Росії, які вдалося наскребти, але це і ті, хто прибули з Запорізького напрямку ще раніше і дещо зі Сходу. Вони на сьогоднішній день там концентруються, посилили також рубежі в Брянській області дещо. Це, до речі, про те, які можуть бути плани. Посилили рубежі дещо в Білгородській області. Губернатор Гладков ще кілька днів тому оголосив про те, що в Білгородській області відселюється кілька сіл від кордону з Україною. Це просто, я говорю про те, що робить ворог. Це не свідчить про наші плани, але вони чомусь так реагують. А ворог, до речі, на покордонні, в тих громадах уздовж кордону україно-російського виставляє повсякчас зуби дракона, різні загородження, не повідомляючи про це місцевих. І тамтешні телеграми, знову ж таки, пишуть російські, що дуже сильно збільшилася кількість ДТП саме з цивільними через те, що вони там всюди розкидані. Тобто вони про щось здогадуються, так? А безумовно здогадуються, тому що я можу сказати так, обережно, здогадується, і евакуація російських сил – це не просто так. Це, вочевидь, в тому числі через активність українських збройних сил, підрозділів сил оборони на прикордонні Росії, в тому числі з метою потенційного можливого розширення плацдарму. Буквально менше 2 хвилин лишається. Як ви в цілому оцінюєте план, презентований сьогодні президентом? Чи з усіма пунктами погоджуєтеся? Ну, звісно ж, тут не справа погоджуватися чи ні з президентом, але, можливо, ви би щось від себе ще додали? Те, чого залишилося за дужками? Я можу сказати так. Знаєте, підсумовуючи те, що вже сьогодні було багато обговорено, по-перше, для мене дуже важливо, що там є гарантії безпеки. Або НАТО, або якщо не НАТО, то я цей план читаю так, це японська або південно-корейська модель гарантії безпеки чи ізраїльська. Коли Сполучені Штати все ж таки ставлять THAAD, при тому, що критикують політику Нетаньяху. Але, до речі, так і зазначила Сабріна Сінг, речниця Пентагону. Інші зобов'язання. Там дещо інша ситуація з Ізраїлем. Да. І навіть їм не подобається Нетаньяху політично, але є зобов'язання. Тому друге, це дуже важливо те, що військові бази. І третє. Цей план – це спосіб відвести від прірви захід, куди він може ступити. Тому що президент чітко артикулював і пропонує, що можна зараз рятувати демократичні цінності і свободи, але давайте крокувати разом. Бо в цю прірву хоче втягнути Північна Корея, Іран, Росія, зараз всі. А Захід можна ще від цього По сутті, рятувати. Вже втягнули, про це президент сказав. Ще не остаточно, ще не встигли скакнути так, щоб безповоротно. Ми що можемо їх рятувати? Північну Корею і Іран? Ні, Захід. Дякуємо за те, що завітали. Олександр Мусєнко, керівник Центру військового досліджень, був з нами у цій порі. Андрій